Вітання усім глядачам телеканалу «Рада», проект «Політика.UA» в ефірі. Ну і гість нашої студії – народний депутат від фракції «Слуга народу» Павло Фролов. Пане Павле, раді вас вітати. Доброго ранку. Отже, Верховна Рада повертається до своєї звичної роботи, новий пленарний тиждень, і традиційно на його початку ваша фракція провела засідання. І наразі у ЗМІ найактивніше обговорюють ухвалені напередодні рішення, зокрема кадрові. Одне з таких – це визначення нового міністра культури. Чи могли б ви нам прокоментувати логіку цього рішення? Ну, питання культури, питання гуманітарної політики, воно зараз одне з найважливіших в країні, тому що дійсно є питання, які розколюють країну, і в плані майбутнього повернення територій окупованих, це питання, воно, його важливість стає все більше, а Олександр Ткаченко, він дійсно Нинішній голова Комітету з питань гуманітарної інформаційної політики, тому він дійсно користується авторитетом, в нього є досвід, бекграунд досить серйозний, і є успіхи, і є досягнення в роботі попередньої, тому я думаю, що це кандидатура оптимальна, якщо його згода зараз піти в такі тяжкі часи в уряд, то мені здається, що ми вітаємо це рішення. Пане Павле, але не можу не запитати, тому що саме Олександра Ткаченка вважали найбільш імовірним кандидатом у мери столиці від вашої політичної сили. Що з цим питанням, чи обговорювали його на партії? На фракції? Ні, ми це не обговорювали. Наскільки мені відомо, Олександр ще не заявив, що він знімає свою кандидатуру. З приводу. Так звані праймеріс, вони все ще тривають, коли будуть результати? Ну, поки що йде механізм, регламент проведення цього праймеріс, тому що дійсно президент публічно заявив, що буде проведено праймеріс. Вже є чотири фактично депутатів, є не депутати, обговорюють кандидатуру головного санітарного лікаря також активно. Пана Ляшка, так? Да, тобто, ну і було зазначено, що є кандидати не лише у фракції. Є варіанти, що це буде фракція, фактично у фракції буде, є варіанти, що це буде, ну це безумовно буде запитуватись думка киян, тобто соцопитування теж будуть, але все одно, поки йде мова про те, що кілька кандидатів, там два чи три, яких обере, буде запропоновано президенту, і президент вже визначить того кандидата, який буде фактично від партії «Слуги народу» представлений на виборах мера. Пане Павле, скажіть, чи визначилися із вакантним місцем після Олександра Ткаченка на голову цього комітету? Хто замінить його на цій посаді? Микита Потураєв. Пропонується, що Микита Потураєв замінить. Він голова делегації парламентської в ОБСЄ. Ну, надзвичайно теж фаховий спеціаліст, абсолютно професійний, з досвідом, і він достойно замінить Олександра Ткаченка. І продовжить, так, да, політику того, партії на цій посаді. Ну і цим кадрові рішення, кадрові ініціативи на засіданні фракції не обмежилися. Знаємо, що обговорювали також можливі ротації в уряді. Чи могли б ви сказати тут, якою логікою керується партія, які можливі зміни будуть найближчим часом? Ну, пропонується на посаду віце-прем'єра з європейської інтеграції Ольгу Стефанішину. Вона очолювала, вона була директором офісу європейської інтеграції в уряді. Фактично для неї ця справа не є новою, так? Вона да, ну зараз продовжує вона, роботу, да, над це якою фактично вона в уряді Гройсмана. Вона була, ну, вона була не політична посада, це була посада керівника чи директора офісу європейської інтеграції, це фактично той костяк, який займався на рівні країни фактично європейською інтеграцією. Достатньо нормально пройшла розмова з Ольгою, і скоріше за все, що вона буде теж призначена. Також на міністра захисту довкілля було запропоновано Адамовського. Він теж працює зараз, ну, працює зараз в цьому вже реформованому Міністерстві енергетики та захисту довкілля. Вже ви знаєте, Міністерство енергетики буде окремо, а екологічні питання будуть окремо. Тобто він вже в співпраці, і кандидатуру його надзвичайно чітко підтримав комітет профільний екологічний, тому теж поспілкувались достатньо позитивно, конструктивно, всі питання були
абсолютно адекватні відповіді і, скоріше за все, що теж буде призначення. Пане Павло, а яка ситуація із розділенням Мінекономіки та МінАПК і чи буде створено заявлене Міністерство з питань промислової політики оборонного комплексу? Чи буде, от, власне, запроваджені нові посади в такому контексті? Ну, на сьогодні це міністерство, наскільки мені відомо, не розділено, рішення не було, але коли в нас були розмови з прем'єр-міністром ще до його призначення, це абсолютно чітко було підтверджено, що є такі плани і насправді дійсно промислова політика має знайти в уряді належне представництво. І аграрні питання, вони теж потребують все-таки уваги, тому що, ну, ми знаємо, що сільське господарство і реформування йде ринку землі в наступному році буде дуже суттєво. І взагалі зараз фактично агрокомплекс стає основним, головним постачальником валюти в країну і фактично локомотивом поки що розвитку країни. Тобто, ну, питання важливі і, да, було домовленість, але поки що ми знаємо, що немає таких рішень і кандидатура. Я думаю, що вони готовляться і в контексті програми дій уряду, безумовно, підтримка національного виробника, підтримка в тому числі промисловості, тобто заходи стимулювання, тобто і короткострокові заходи по ліквідації тих питань, які кризових, і тих збитків, які спричинені коронавірусом, карантином бізнесу, і довгострокові плани щодо там секторальної підтримки, функціональної підтримки теж планується, ну, по-перше, відобразити в програмі дій уряду. І, звичайно, має бути кадрове представлення на рівні міністрів, які будуть відповідати і за ці питання. Пане Павло, а як швидко усі ці кадрові перестановки і трансформації в уряді будуть завершені? Це будуть точкові рішення, якщо немає визначеності по окремим міністерствам? Чи все ж таки це буде згодом, але пакетом? Ну, кадрові питання, вони ж включаються без, фактично, як вони надходять, вони одразу включаються в порядок денний. Вчора практично на фракції успішно ці співбесіди, якщо можна сказати, обговорення пройшли. Тому я думаю, що справа у формальностях, і я не думаю, що вони будуть окремо цей пакет тримати, тому що, ну, вакансії треба заповнювати, і коли багато вакансій, а нема міністрів. Тому я думаю, що формально за Конституцією коаліція пропонує прем'єр-міністру, прем'єр-міністр пропонує Верховній Раді, і я думаю, що після виконання цих формальностей на цьому тижні ми здійснимо ці призначення, але треба дочекатись вже надходження цих постанов від прем'єр-міністра. Скажіть, чи торкалися на фракції питання програми дій уряду, і чи планує політична сила підтримувати її? На фракції ми не обговорювали, тому що фактично вже 12 комітетів її розглянуло, і більша частина фракції детально ознайомилась з ними. Ну, ми знаємо, що програма дій уряду, вона була подана фактично в інших умовах, економічних, політичних. Тобто коронавірус і карантин, вони спричинили зміни ситуації не лише в Україні, а в світі. І, звичайно, та програма, вона, ну, мені здається, що немає шансів на ухвалення в четвер, але в четвер буде розглянуто це питання. Вже обговорювали, що ми її повернемо, і вже ми знаємо, що вже уряд напрацював зміни, напрацював, особливо в економічній політиці, серйозні напрацювання є, да, але формально в четвер вона, скоріше за все, буде направлена на доопрацювання, і уряд вже почне разом з народними депутатами готувати нову програму, яка теж зайде в Раду і буде розглядатись. І хочу наголосити, що там зараз в СМІ лунають питання, що це якась делегітимізація уряду. Ну, абсолютно окремі просто експерти навіть вважають, що таким чином депутати штучно намагаються тримати уряд на гачку, не даючи оцей річний імунітет. Да, справа лише в тому, що Верховна Рада, якщо вона схвалить цю програму, вона фактично не зможе рік звільнити прем'єр-міністра і змінити уряд. От про це й мова. Тому, ну, зараз уряд працює, звичайно, питань багато до уряду, як і в депутатів, так і в народу України. Але поки під цю програму річний імунітет уряду не світить, але є можливість доопрацювати і
врахувати зауваження. Ну, будемо сподіватися, що тут конструктив так буде, і народні обранці разом з урядовцями допрацюють і погодять цю програму. Скажіть, в контексті якраз таки урядових питань, прокоментуйте цю процедуру інтерпеляції, якщо я правильно і вимовив. Я так розумію, що це за ініціативи Верховної Ради, відкликання того чи іншого міністра. На якій стадії розгляд цього питання? Ну, зараз буде комітет розглядати ще цей законопроект. Справа в тому, що це парламентський контроль – це найважливіша функція, ну, крім прийняття законів. І цей контроль за виконавчою владою в нас недостатньо на законодавчому рівні прописаний. І запропоновано дійсно такий механізм, що депутати можуть просто викликати міністра, ставити питання йому на комітеті, а потім під час пленарного засідання. І фактично на кожні 3 місяці кожний міністр може бути так викликаний, так би мовити, на килим до Верховної Ради і тримати удар, відповідати на проблемні питання. Тобто мета – підвищити цю підзвітність і відповідальність, так? Підвищити підзвітність, так. Це мова про те, що уряд має тримати, Верховна Рада, парламент, обраний народом, має тримати уряд, так би мовити, в тонусі. І фактично там є обговорення, або 45 народних депутатів можуть ініціювати, або, наприклад, 90. Я пропоную, що, мені здається, що 90 депутатів для того все-таки, щоб не перетворювати діяльність уряду на, ну, щоб він все-таки і мав і час, і можливість все-таки займатися політикою, реалізацією політикою в своїх сферах. Але якщо вже є виклик, то є доповідь, є питання, є обговорення і в комітеті, і в пленарному режимі. І потім Верховна Рада може запропонувати прем'єр-міністру, якщо робота визнана незадовільною цього міністра, то запропонувати прем'єр-міністру, або, якщо це міністр оборони, або міністр зовнішніх справ, президенту, внести відповідне подання до Верховної Ради щодо зміни, щодо кадрового рішення, щодо того чи іншого міністра. І це важливий елемент. Інтерпеляція, вона, я думаю, буде прийнята, тому що, ну, це знаходить підтримку у всіх фракціях Верховної Ради, і воно відповідає і світовому досвіду, і підвищенню якості парламентаризму, і інституційної спроможності парламенту. Пане Павле, ну і стосовно порядку денного цього пленарного тижня, він доволі насичений. Бачили у вас на Фейсбуці такий докладний ваш аналіз цих питань. І, зокрема, побачили декілька питань, які відносяться до відання саме регламентного комітету. Які рішення планується ухвалити? Ну, на сьогодні немає, фактично, сьогодні щодо регламенту. Сьогодні 24 питання, достатньо, правильно сказали, що насичений порядок денний. Ну, там є і питання діяльності антикорупційного суду, забезпечення його приміщень, ну, фактично, забезпечення його незалежності і нормальної роботи, тому що попередня влада не забезпечила достатньо приміщеннями його, фактично не забезпечила можливості кадрового наповнення, тому що там такі умови для цих суддів. Ну, 10 років не можна, щоб людина, яка працювала в правоохоронних органах, не може бути. Так в нас фактично ж люди або адвокати, або правоохоронці, ті, які фахові люди. Да. Ну, там було ще, що фактично він мав займатися практично справами сільських голів, ну, тобто дрібних корупціонерів ловити. Ну, це ми ще в вересні фактично ми сконцентрували діяльність антикорупційного суду лише на топ-корупціонерах. А зараз мова йде, щоб забезпечити і належних, і кадрами, і приміщеннями суду. Фактично є питання щодо розвитку бізнесу, продовження проєктів будівельних, інфраструктурних. Там є така умова, щоб необхідно проводити громадське обговорення проєктів, оцінку впливу проєктів на довкілля. І якщо не проведено громадське обговорення, то фактично не може проєкт розвиватися. Треба дозволити поки в електронному, в онлайн-форматі проводити таке обговорення, тому що ми не можемо далі ці проєкти розвивати. Є питання і бюджетної політики, і фактично судової, я вже сказав. Ну, багато питань. А в цілому, пане Павле, ще важливий елемент – це щодо
Щодо безпеки дорожнього руху, важливий пакет. Ви знаєте, ви співавтор, так, одного вчора, із законопроєктів? Ні, вчора. Я співавтор вже закону. Вчора була впроваджена в Україні автоматична фіксація. Ми знаємо, що фактично, ну, я рахував за роки незалежності, більше 70 тисяч людей загинуло лише від перевищення швидкості. Це фактично там ціле місто Ніжин або Ізмаїл. До речі, перша статистика фіксації вас вражає, чи ви цього очікували? Не вражає, тому що я ж давно в цій темі, і я проаналізував, був проведений в 2016 році експеримент, 6 камер були встановлені в Києві, Одесі, Закарпатті, і фактично там кожні 70 секунд фіксувалося порушення, при тому, що на Закарпатті вночі там ці камери, там трафіка немає, ну, тобто це порушення колосальне, ми знаємо, що, але... Шкода від цього для людей дуже, ну, дуже вражаюча. Півмільйона травмованих від перевищення швидкості. А зараз мова йде... 200 кілометрів в місті також вражає, от за останніми даними. Да, так, от, є одним з проєктів, там багато проєктів іде щодо розширення повноважень поліцейських в сфері підвищення відповідальності за керування в стані сп'яніння, за ДТП і за перевищення швидкості. Бо зараз 510 гривень штраф, і якщо фотофіксація зафіксувала, це ж можна, навіть 50% є пільга, якщо в перші 10 днів оплатив. Ну, 510 гривень мало кого зупинить, а тим більше 50%. Тому пропонується за перевищення швидкості саме на понад 50 км за годину збільшити до 3400 з 510 до... Ну і, важливі в плані безпеки дорожнього руху сьогодні просто, ну, надзвичайно важливий день, треба приймати там ці закони, тому що і світловідбивні елементи для пішоходів. Ну це вночі, це ж просто неможливо. Хто водій знає, коли людина йде по обочині, то, ну, її бачиш за там 2 секунди, ти бачиш. Якщо швидкість понад 60 км, то ти її не можеш навіть об'їхати. Теж підвищення. Ми зобов'язуємо пішоходів на одязі мати світловідбивні жилети. Ну, це практика світова, це вже ми запізно це робимо, це треба було зробити раніше і зберегти багато тисяч життів. Потім для будівельників, для всіх, хто обслуговує дороги, тобто експлуатації, реконструкції, посадові особи мають забезпечити робітників, працівників цими жилетами. Мова йде про відповідальність за керування автомобілем у стані сп'яніння або там наркотичному. Ну, фактично, там серйозні відповідальності, і 10 тисяч штрафів пропонується, це перший раз, і якщо другий раз, це 40 тисяч, і якщо важливо, бо вони ж постійно, вони без прав сідають, в них забирає суд права, вони сідають, це просто такі хроніки, то там на 10 років пропонується забирати права, якщо двічі на один рік, за один рік двічі людина була поймана за кермом у стані сп'яніння. І підвищення відповідальності за те, що керують без документів. Так що, я думаю, ми бачимо, що ви глибоко в цій проблематиці. Так, будемо чекати результатів, до яких призведе, зокрема, запровадження відеофіксації. Ну, а поки що бажаємо вам продуктивного парламентського тижня. Будемо стежити за його розвитком. І дякую вам за те, що завітали до нашого ефіру. Павло Фролов, народний депутат України, представник фракції «Слуга народу», а також голова підкомітету з питань регламенту Верховної Ради України, був гостем нашої студії. Дякую за те, що були з нами, і до наступної зустрічі в ефірі.